Вітаю, друзі! Цей брифінг присвячимо випадам та фейкам держави-агресора, які вже є настільки недолугими, що, здається, не справляють враження ані на кого, окрім місцевого населення самої Росії. Почнемо зі слів колишнього президента, нині заступника голови Ради безпеки Росії Дмитра Медведєва. Лише вдумайтесь, людина колись засідала за круглим столом лідерів Великої Вісімки, очолювала ядерну державу, а зараз просто перетворилася на хейтера та троля в соціальних мережах. Так, Медведєв дозволив собі випад по відношенню до лідера Південної Кореї після того, як ця держава почала підтримувати Україну в війні, яку розпочала Росія. Зокрема, Медведєв шантажує південнокорейське керівництво таким чином. Интересно, что скажут жители этой страны, Південної Кореї, когда увидят новейшие образцы российского оружия у своих ближайших соседей, наших партнеров из Северной Кореи. Але ще більш безглуздо виглядають його випади та мова ненависті по відношенню до прем'єр-міністра Польщі Матеуша Моравецького. Я пропускаю непечатні вирази, які він дозволяє собі, але при цьому він дозволяє собі знову ж таки натякати на можливе падіння Польщі в разі, якщо Росія розпочне війну проти цієї країни. З учетом ролі Польщі в качестві форпоста НАТО в Європі, ця країна точно зникне вместе з її недоразвитим прем'єр-міністром. Ну, це вказує лише на повне безсилля Медведєва, а також відсутності будь-якої ролі в нинішній російській політиці. Але йдемо далі і звернемо увагу на такий вкид російської пропаганди. Через телеграм-канал Соловйова вони розповідають начебто про місцевих мешканців Бахмута, які розповіли про звірячу поведінку українських військових. Так, ви не помилились, не російських, а саме українських. При цьому, звичайно, ці люди зараз перебувають на території самої Росії. Тітри вказують, що вони в місті Тверь. Біженці із Артемовська, так вони називають Бахмут, розказали о зверствах нацистів. Вони розрушили жилі дома для того, щоб організувати постановку для западних СМІ. Убивали мирних жителі міста, які чекали російських солдат. Ніякше, як дзеркальна технологія. Тобто, коли саму Росію звинувачують у геноциді, вони створюють картинку, щоб звинуватити в цьому інших. Цього разу Україну. Але підтримує цей наратив колишній український політик, кум Путіна Медведчук, який написав статтю для російської пропагандистської газети «Аргументи і факти», де закликає вдумайтесь до міжнародного суду над українською владою, яка має нагадувати Нюрнберзький воєнний трибунал. При цьому в своїй статті Медведчук повторює всі слова, які так лягають до вуха очільнику Росії Путіну, і про ядерну війну, і про нацистів при владі, і так далі, тому подібне. Такий процес дозволить предотвратити реінкарнацію нацизму в інших странах, і злічив Україну від коричневої чуми, зробив на її примірі виводи і наказав виновних, а чоловічество зможе ізбіжати ядерного апокаліпсиса. З якою метою робляться ці заяви, зрозуміло. Хоча б в такий спосіб нагадати про себе. Адже жодного впливу на російську політику Медведчук не має. Так само, як і на українську. А такими заявами він намагається отримати хоч якусь фінансову підтримку для своїх прожектів, які приречені на провал на території України. Тим часом російські пропагандисти намагаються розвіяти сумніви, які циркулюють вже і в західній пресі, про те, що російський лідер насправді не відвідує фронтові регіони, а відправляє туди свого двійника. Телеграм-канал «Кремлівська прачка», дуже наближений до Білокам'яної. Чтобы прогрессивная общественность не слишком концентрировалась на хромакейных вояжах Зеленского, западная информационная обслуга предпринимает попытки бросить тень в вопросах перемещения российского лидера. Тобто, украинский президент реально відвідує позиції українських воїнів на передовій. При цьому візити російського лідера викликають великі сумніви. Але російська пропаганда все переінакшує і звинувачує тепер вже українського лідера в тому, що він нікуди не їздить, а записує свої звернення на так званому хромакеї, тобто зеленому фоні, який дозволяє підкласти будь-яке відео на задній план. Звичайно, це повний абсурд, адже свідками візитів українського президента є сотні тисяч людей, як військових, так і цивільних, тоді як російський лідер переміщається
у віртуальному просторі. Поїхали далі. Ми вкотре викриваємо західних говорящих голів, які відпрацьовують російській пропаганді. Мова йде про такого собі Макгрегора, Дуглас Макгрегор, якого представляють як відставний полковник американської армії і начебто кандидат на посаду посла США в Німеччині в часи Дональда Трампа. В своїх заявах він повністю повторює наративи російської пропаганди. Розповідає, зокрема, про те, що начебто сучасне озброєння, а також фінансова підтримка не доходить до українських військових. Ми обсуждали і коррупцию, и пропажу военного оборудования, и сотни миллионов наличных денег, которые оказались в самых разных местах. Цитує Соловйов, російський пропагандист того самого Макгрегора, який, звичайно, не має жодного впливу на американську політику, але намагається продавати себе російській аудиторії як великий фахівець з питань як воєнної тактики, так і американських політичних процесів. Ідемо далі. Телеграм-канал «Рамзай», це вже з області комедійно-трагічних фарсів, розказує про те, що начебто в них є джерела, які повідомляють, що на західному кордоні України було викрито, вдумайтесь, пересування у трунах наркотиків з української території на територію Євросоюзу. Цитую, «Сейчас СБУ и польская военная контрразведка предпринимают лихорадочные усилия, чтобы замять скандал, который возник несколько дней назад. При очередной передаче тел погибших поляков один из контейнеров с телом польского наемника был случайно поврежден, и при его замене выяснилось, что кроме останков там находится крупная партия наркотиков, больше 30 килограмм, упакованных в герметичные пакеты. Это отлаженная схема переброски наркотиков в Європу, ну і так далі, тому подібне. Навіть, знаєте, в здоровому глузді складно це коментувати. Адже саме Росія використовувала дипломатичну пошту для доставки наркотиків з Аргентини до Європи, до самої Москви. Тоді, як в даному випадку, ми маємо справу з типовою дзеркальною технологією. Тобто свої гріхи вони перекладають на інших, додавши цьому такого трагіфарсового сюжету в стилі нуар. Ну і не звертаю увагу на те, що почастішали випадки використання релігійних лідерів та сюжетів в російській пропаганді. Зокрема, телеграм-канал Соловйова розповідає, що кримські майстри спеціально для російських бійців ізготовили ікони, написані на корабельних досках з дна Чорного моря. Складно коментувати, але навіть Путін бере участь в цьому трагіфарсі. Зокрема, телеграм-канал Соловйов повідомляє, що копія ікони була передана Путіним воєнній групіровці войск Дніпр. Ікона «Спас нерукотворний». На думку російських пропагандистів, це має підняти бойовий дух держави-агресора. Насправді лише підтверджує, що в цій країні релігія та державний репресивний апарат, вони функціонують паралельно і доповнюють один одного. Так само повторює нацистські технології режим в Росії, використовуючи дітей в своїй пропаганді. Один з телеграм-каналів повідомляє про те, що, мовляв, українські діти вітають російських окупантів на своїй землі. «Как вам, мешают русские солдаты?» – питає начебто журналіст. «Нет, наоборот, они нам нравятся, они к нам добрые». Американські независимі журналісти взяли інтерв'ю у дітей, живущих неподалік від Запорожської атомної електростанції. Ну, насправді, це американський журналіст виявився теж пропагандистом, і віщає він лише в Ютубі на своєму невеликому Ютуб-каналі. Ну і наостанок типове використання російської пропагандою фейкових, створених ними самими, начебто обкладинок західних видань, щоб дискредитувати Україну. Цього разу начебто британський журнал European вийшов з антиукраїнською обкладинкою. Якщо ж ви подивитеся, в архіві цього видання є всі обкладинки за минулі місяці, тижні, навіть роки. Такої обкладинки просто не існує в природі. Це банальний фотошоп для того, щоб вводити в оману російську публіку. Ну що, друзі, на цьому брифінг закінчую традиційним закликом. Якщо у вас є друзі, родичі, знайомі, які все ще дивляться російську пропаганду, негайно повідомте їм про ці факти та закличте дивитися український канал Freedom та українське іномовлення англійською мовою. А також довіряйте виключно українським офіційним медіа, українському воєнному та політичному керівництву. До зустрічі!